Прогноз погоди на п'ятницю, 10 листопада. Схід сонця 6 година 47 хвилин, захід 16 година 24 хвилини. Місяць у Леві, 23-я місячна доба. Стихійних явищ цей день на території області не спостерігалось. Найнижчий показник температури – мінус 7,5 в Миколаєві був зафіксований у 1956 році, а найвищий – плюс 29 у 2010 році. За повідомленням Миколаївського гідрометеоцентру, 10 листопада 2017 року у Миколаєві та області мінлива хмарність. Вночі місцями невеликий дощ, день без істотних опадів, вночі та вранці місцями туман. Вітер східний від 3 до 8 метрів за секунду. Атмосферний тиск станом на 15 годину дня в місті сягне позначки 766 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря 80%. В Миколаєві нічна температура плюс 7 градусів, а в день плюс 10 градусів. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Баштанці та Снігурівці вночі прогнозується плюс 6, плюс 7 градусів. А в день температурний стовпчик зупиниться на позначках плюс 9, плюс 11 градусів.